щоб і наші люди, без огляду на то, я кажу наші люди, для мене наші люди, це не означає тільки греко-католики, але просто ті люди, які тут живуть, щоб і не чули се самітними. Не є то легко, але велике діла будуються з малого. Так що я бажаю всім людям, щоб ми один в одному виділи брата, щоб перестала ворожнеча між нами, щоб закінчилися ті чвари, щоб ми зуміли якось разом молитися, тому що коли прийдемо перед Господа, там не буде окреме небо для православних, для греко-католіків, чи для римо-католіків або протестантів. Хто так думає, що буде мати окреме небо, ти знайдеся в аді. Тому що відокремитися від інших, то якраз є та самітність, яка є в пеклі. А в небі там є спільнота любові. 7 вересня 1952 року у родині землеробів Яна Шашика та Анни Барнатової народився 5-й син. Через 4 дні був охрещений у місцевому парафіяльному храмі Святої Анни. А вже через десятки років хлопчик став видатним єпископом в історії Мукачівської греко-католицької єпархії. Його ім'я стоятиме поруч з іменами Андрея Бачинського, Теодора Ромжі, Івана Маргітича. Місцем народження цієї видатної постаті стало село Легота біля міста Нітра у Словаччині. Це якраз той край, який є дуже близький до євангелізації Кирила і Методія. Наша єпархія має цю традицію кирило-методіївську, і воно, так бачите, дуже гарно для нас співпало і символічно, і так реально, що ми мали владику з тих кирило-методії, з тих теренів, де Кирило і Методій починали свою велику працю євангелізації слов'янського народу, тоді на запрошення князя Ростислава. Батьки виховували Мілана Шашика у любові та повазі до Бога та свого ближнього, а головне – селили у серце маленького хлопчика теплу віру та непохитну любов до Творця. Він отримав прекрасне виховання від тих простих людей, але наповнених вірою в Ісуса Христа. Його мама і його батько – це була справді домашня церква, де він отримав цей зародок віри. Він розповідав, що батько дуже часто любив ходити в паломництва, у святі місця. Тобто це була сім'я, де молилися, де прославляли Бога, ходили до церкви. У храмі Божому, в тому вже їхньому, скажімо, парафіяльному храмі, там у Леготі, він потім від маленького почав прислуговувати біля престолу. І так помаленьку зароджувалася його, скажімо, священича місія. В Україні Мілан Шашик прожив чверть століття. Перші 6 років він провів нунціатурі у Києві, де пізнавав Україну, народ, наслідки комуністичного режиму. Згодом у 2000 році був парохом католиків у Перечині, настоятелем нашої спільноти лазаристів і, зрештою, єпископом, апостольським адміністратором Мукачівської єпархії. 6 січня 2003 року владика Мілан Шашик отримав архієрейське рукоположення з рук папи Іоанна Павла ІІ. 17 березня 2010-го був іменований єпархом Мукачівської єпархії. Він був висячений вже тепер святим папою Іваном Павлом ІІ. Це було 6 січня 2003 року. І в Ватикані, в базиліці святого апостола Петра, він був назначений як апостольський адміністратор, потім через 10 років папа Бенедикт його вже назначив ординарієм нашої єпархії. Ми були на тих свяченнях, тому що тих своїх найбільших співробітників він усіх запросив, і ми їхали із Закарпаття великим автобусом на то свячення, то було напередодні нашого Різдва, ми колядували, потім була та прекрасна служба Божа в базиліці Петра, Іван Павло ІІ висвятив його і також його товариша, владику Яна Баб'яка, який тепер є митрополитом у Пряшеві. Це були два єпископи східного обряду, висвячені для нашої мукачівської традиції. Бо Пряшівщина теж має мукачівську традицію. Саме Закарпаття стало для Мілана Шашика новою домівкою. Щоразу, коли він повертався до Ужгорода після відвідин своїх братів у Словаччині, завжди казав: «Я їду додому». Він настільки прив'язався до нашого закарпатського краю, до України, до нашої рідної України, що абсолютно вважав це своїм домом. Він був людиною сповненою невичерпної енергії, який зранку до ночі трудився у справах однієї з найбільших греко-католицьких єпархій України, що нараховує майже 300 тисяч вірників. Він був гарним дипломатом, людиною сильною духом, а ще чудовим проповідником. Для нього найважливішим було євангелізація
євангелізація молоді. Він страшно переживав за молодь. Коли він сюди прийшов, як апостольський адміністратор, то він казав: «Я не розумію, чому так мало працюється з молоддю, чому немає центру молодіжного». Це було, скажімо, його таке першочергове таке бажання, прагнення його священичого серця, єпископського серця, щоб йти до молоді, щоб до молодих сімей. Молода сім'я для нього це велике натхнення. Коли він бачив, як у молодих сім'ях народжується багато дітей, він ходив такий щасливий. Він казав: кожну четверту дитину в священичій сім'ї буду хрестити я, кожну п'яту дитину у мирян. Владику Мілана вважають великим будівничим. За останні півтора десятки років в єпархії з'явилося не одна сотня нових храмів. Він завжди шукав засоби та можливості для їх зведення. Найперше, це був великий будівничий. Ми були в такій ситуації непростій. Нам було повернуто лише невелику кількість тих церков, які ми мали до 49-го року. Майже 70% церков наші люди не мали. Коли він прийшов сюди, дуже багато громад, до сотні громад наших молилися під відкритим небом. Не мали храму і не мали можливості до того храму війти. І владика розумів, що якщо ми не закотимо рукава і не візьмемо за будівництво, ми не будемо мати нічого. Він взявся за роботу, їздив по Європі, розповідав про нашу важку ситуацію, шукав спонсорів. І за час його єпископства було збудовано, я так не скажу точно, але до 300 церков. Він ніс добро та віру у кожного селю. Єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Мілан Шашік – непересічна особистість, яку знали далеко за межами Європи. Знали його та його діяння. Важким ударом для всіх вірників стала сумна звістка. 14 липня 2020 року владика Мілан відійшов у вічність. Це був для нас не просто духовний батько, але це був найперший апостол нашої єпархії. Великий апостол, великий душпастир, він був велетень. Він був велетень духа, і мав таку довіру до Бога, якій ми можемо лише позаздрити. Це був справді людина віддана Богу. Він настільки довіряв йому, що в такі важкі моменти, коли ми вже трималися за голову і не знали, що робити, він завжди стояв на місці і завжди уповав на Бога. Це була сила його єпископства. У переддень сторічної річниці блаженного священомученика Теодора перебрався до історичної резиденції мукачівських єпископів в Ужгороді поруч з кафедральним собором. Поховають Мілана Шашика в крипті кафедрального собору в тих ризах, що він мав на своє висвячення. Він залишив нам свій заповіт, свій тестамент, в якому дякує всім тим, що були з ним цей час його єпископства і його життя. І потім перепрошує, якщо когось образив, скажімо, через якісь емоції. В тому тестаменті він просить, щоб ми його похоронили тут в крипті кафедрального собору, на тому місці, зверху, на тому місці, де... Тобто внизу був похоронений колись Теодор Ромжа у 47-му році, а владика бажав бути похоронений зверху, там є вільне місце в крипті кафедрального собору. Дуже просить, щоб було в його руках вервичка, ружанець, тому що він завжди молився вервицю до Богородиці, кожного дня, ніколи він цього не пропускав. Звичайно, просив про молитву, щоб ми молилися за нього, а ми надіємося, що він уже молиться за нас. Зараз у Хрестово-Здвиженському греко-католицькому кафедральному соборі звучить його голос з останньої служби, вже у запису. Єпархія втратила свого видатного духовного лідера, та вічними залишаються його справи та його діяння. Якщо ми дивимося так очима віри, то ми кажемо: дякуємо. Дякуємо тобі, Господи, за його життя. Дякуємо, що ти його нам дав. Дякуємо тобі, що ми могли тішитися ці небагато 18 років і з його постаті, з його любові, з його терпіння до нас. Можемо сказати: дякуємо тобі, Господи, що ми його мали, але знаємо, що він і далі є з нами. Бо в нас, в християн, є так, що коли свята людина відходить, ми знаємо, що вона нас не лишить.
що там із вікна Небесного Дому він буде нам допомагати і буде тішитися нашими працями, нашим служінням. Ми ж будемо старатися то найкраще, що він мав, продовжувати. Знаємо, що це буде дуже нелегко, але знаємо те, що Бог є з нами. Владика є з нами тільки в іншому вже вимірі, а ми будемо старатися його пам'ять вшановувати своїми добрими ділами.